спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шево, диви! На карті нові вогники сяють! Тут їх цілих одна, дві, п'ять легенд! І всі біля міста Кременець, що на Тернопільщині. Кременецький замок заснований у 9 столітті. Ого! Скільки тут народу! Це військо хана Куремеси з орди Батия. Відомо, що монголи, підкоривши два континенти, не змогли взяти Кременецький замок. А хто там на стіні в білому? Ірва, дочка кременецького князя Тура. Ірво, або станеш моєю 80-ю жоною, або смерть. Ні мене ти не візьмеш, ні замку Кременецького. Тіло Ірви не знайшли, тільки біла птаха полетіла з провалля. А на цьому місці забило джерело з цілющою водою. Так природа зберегла пам'ятку про хоробру Ірву. А тепер легенди про італійку Бону Сфорцу. Дружину Сігізмунда І, короля польського і князя литовського. А он і вона. Давай в неї інтерв'ю візьмемо. Шановна Боно, легенда каже, що ви зберігали красу, приймаючи душ з крові невинних дівчат. Це все вигадки негарних жінок. Уся моя краса природна, нічого штучного. Ніку, скажи щось. Ви така гарна! У замку зібрали 100 возів золота, а вивезти не встигли. І подейкують, що Бона після смерті стала привидом і перед Великоднем. А що в тебе в зубах? Ключі від скарбниці. Я віддам їх тому, хто мене поцілує. Йой, скарби, добре, поцілую привида. Не встиг, даремно з привидом цілувався, і легенди зникли. Та коли вдарить перший великодній дзвін, двері до скарбниці закриваються. Відомо, що Бона правила замком у 1536-1556 роках і істотно розбудувала його та народила 6 дітей. Хоч заздрісники подейкують, що вона ніколи не була в Кременці, але хто зна? Була! Ми ж її там бачили! Вона й досі там, привид разом з Ірвою! Бувайте!